В другу неділю травня Україна та інші країни світу відзначають День матері – одне з найзворушливіших і трепетних свят, адже мама – це найголовніша людина в житті кожного, яка завжди зрозуміє, пробачить і буде любити безумовно. Цьогоріч свято припало на 12 травня. Цієї нагоди наша знімальна група підготувала передачу про чарівну, але дуже сильну жінку, люблячу матір та дружину, громадську діячку та людину широкої і щирої душі – жительку села Козацьке Марію Шевченко. Марія Шевченко – матір трьох дітей, родом із міста Лисичанськ, що на Луганщині. Разом з родиною переїхали до Балщини ще у 2014 році, через початок російсько-української війни. Село Козацьке стало затишним прихистком для сім'ї. Та тут пожили недовго, тривалий час мешкали і в Одесі. Однак з початком повномасштабного вторгнення знову переїхали до маленького, але гарного села. Незважаючи на скруту, з чоловіком вирішили, мають бути корисними для людей, робити добро та допомагати усім, хто опинився у потребі. Дмитро очолює місцевий реабілітаційний центр «Новий початок». Марія активно займається благодійністю, громадською роботою. Мене вибрали головою ради ВПО. Стараюсь підтримувати людей. Старший син мій був на війні, отримав тяжке поранення. Зараз йому роблять групу першу. Перенесли ми, звісно, це дуже важко. Ну, завдяки людям, які підтримували Господу, завдяки, то якось це пережили. Зараз намагаємося жити повноцінним життям. Син з нами старший. Діти їздять до школи, до другої школи. Що вас мотивує не здаватися, бути корисною, вести таку активну життєву позицію, підтримувати всіх? Що вас наповнює, що вас мотивує, що вас заохочує бути такою? Знаєте, мабуть, любов до людей. Я дуже люблю дітей. Так, і дуже всіх шкода, і дуже всіх хочеться пригорнути до себе. І тому ми прийняли рішення з чоловіком людям, саме людям допомагати, тому що багато хто животним допомагає, да, от такі. Ну, ми прийняли рішення допомагати саме людям. Марія з чоловіком Дмитром виховали трьох дітей. Найстаршому Данилу – 24, Дар'ї – 15, а наймолодшому Марку – 10. Пані Марія розповідає, вважає найголовніше у вихованні – це побудувати довірливі і щирі стосунки з дітьми. Завжди підтримувати і любити, бо осуд, суворість і повчання ніколи не дають гарного результату, каже жінка. Переломним моментом в житті родини Шевченко стало страшне поранення сина Данила на фронті. Хлопець з перших днів повномасштабної війни вирушив захищати країну та був у найгарячіших точках ведення бойових дій. Але змогли пережити і це, ба більше, всім серцем бажає зцілювати і допомагати іншим хлопцям, яких скалічила війна. З сином таке пройшло, я говорю, слава Богу, що так, що не хуже, тому що є люди, яким набагато гірше. И мне хочется тоже, ну, всех людей этих знать. Я стараюсь, вот тех, кто, кого в Балте вижу, вот мальчик там, Ромочка есть. Зараз він в Superhumans поехал на протезування, то мне так его хочется. Такий молодий, уже без ножки. І, ну, я подошла до нього, я спілкувалася, я кажу, яка допомога потрібна, телефон йому залишила свій, я говорю, будь ласка, ну, тому що я через це вже пройшла, я більш-менш, ну, розумію, куди звернутися. Може, якась тобі, ну, психологічна допомога, матеріальна допомога, моральна, то я говорю, звертайся, будь ласка. Вот. Ну, то есть стараюсь, вот как-то відносини. Дуже хочеться допомагати людям і розумію зараз, що будуть повертатися хлопці з війни покалічені фізично, і духовно, і душевно. Вот. І я б дуже хотіла б, ну, вивчитися. Я, звісно, і так можу, але везде потрібна корочка. Хотілося б вивчитися. Хотілося б, звісно, щоб, ну, з військовими працювати. Чоловік теж може, ну, може людям служити, духовно він може підтримувати. У нас є організація «Новий початок». У мене чоловік, він працює, він руководителем є фонду, не фонду, а іменно реабілітаційного центру. «Новий початок» і «Алка наркозависимим». Тобто у нього досвід роботи вже 18 років в цій сфері. Тобто він розуміється, як це працювати над
психологически. І я так собі маю, що в тому числі він би із військовими все одно міг би. Тому що от люди, які з НАПА знають, да, чим ми займаємося, то вони нам направляють військових. Для того, щоб душевно лічити, я не знаю, як там спілкуватися. Вот. Звісно, по військовій, ми ж розуміємо, що вони там пройшли. І син розказує іноді, це нам відкривається, що він пройшов. У нас є церква своя, ми відкрили, скоро буде рік от, в клубі. Люди приходять до нас, гуманітарну допомогу роздаємо, тут в селі, в Балті ми роздаємо. Тобто, хто потребує, хто питає допомоги продуктової, то ми всім допомагаємо. Троє дітей – це велика відповідальність різного віку. Одні дорослі, другі ще зовсім малесенькі. Як виховуєте? В чому полягає от ваше виховання? Які основи? Що ви закладаєте в дитячі душі для того, щоб вони були от гідними і людьми, і громадянами? Любов до людей, до Бога. Тому що якщо вони будуть любити Бога, людей, то завдяки цьому вони не зможуть причинити комусь вред. Тобто ні людям, ні животним. Вот, в доброті. Ругаємо дітей, ругаємо. Біть, не б'ємо, це у нас запрет. Вот. Буває, звісно, і покрікуєш, тому що тяжело, знаєте. Я не контролюю дітей, ніколи не контролюю, тому що дух контролю – це дуже плохо. Це не є добре. Я довіряю їм. Надо вам знання, учитесь, надо вам зробити уроки, вам краснеть, не мені краснеть, якщо будете. І на фоні цього вони самі як-то самостоятельні, слава Богу, насчет цього. Ви даєте кожній дитині право вибору? Звичайно, звичайно. Право, хочуть на якусь секцію піти, ідіть, пробуйте. Не понравилось, тобто, нет такого, що ой, мама з папою будуть ругати. Я їх так уговаривала на бокс, к примеру, піти, да? А тепер я не хочу, мені вже не нравится. Вообще, не хотіть. Дочка моя хоче на волейбол, там треба больницю обходити. Хочеш, іди сама, попробуй все, як це. Все, вона сама везде. Пройшло тут буквально, вона там походила пару недель, смотрю, вже не ходить, поки молчу. Не спрашиваю, почему. Понимаю, что-то или перегорело, или что-то, может быть, не понравилось. Така врівноважна, дуже спокійна, лагідна. Діти вам довіряють? Як ви відчуваєте, що вони з вами до кінця щирі? Не завжди буває, завжди вони між собою. Між собою, там якісь секретики у них, то підходять, там синок, він махається, дід. Да, там що-то вони, то самі підходять, вже, наприклад, там, мам, там у Даші, там що-то, там телефон, к примеру, розбила, і боїться вам сказати, таке, знаєте, там, или вона за нього що-то. Данечка у нас, якби, взрослий вже, у нього такого нет. Вот, Даня більше з папою. З папою він секретничає, з папою уединяється вони где-то. Мама у нього, я як помощниця фізично, а папа як духовно. У нього допомагає. Сьогодні Данил не втрачає оптимізму та жаги до життя. Переконаний, зміг вижити лише завдяки материнській молитві та підтримці. Мама і тато для хлопця – найрідніші люди, його підтримка та опора. Пригадує, з самого дитинства стосунки були просякнуті довірою та любов'ю. Мудрість і ніжність своєї матері вважає найбільшим подарунком для себе. Пішов я воювати, коли почалось повномасштабне вторгнення. В августі, 15 августа я вже пішов воювати. Да, 22-му году. Пішов воювати, родителі уїхали сюди, тому що Одесу почали сильно бомбити. І родителі узнали, що я воюю аж в сентябрі або в октябрі. До останнього, не. Ти мав таємниці це все? Просто я розумів, як родителі будуть це все переживати. Тоді ще не особо у нас хороша така ситуація була. Іменно в країні воєнне дійство. Ти був добровольцем? Да, я пішов добровольно. Я ні в армії не служив, ніде, я одразу пішов воювати. І через два дні ми вже були під Харковом. І у нас одразу вже там перший бой був. І потім нас відправили на Ніколаїв. В Ніколаїві ми трохи посражалися. Потім Херсонське направлення. Це от я попав в цю битву за Правдіна, що вона там легендарна була, що ми освободили його туди. А потом меня отправили на Бахмут. Подписал уже договор с ЗСУ и официально стал військовослужбовцем Збройних сил Украины. Под Бахмутом это третье ранение уже. Первое мы были в Бахмутке, мне разорвало уши тогда. Уже с РПГ стрелял очень часто так.
Потом прострелили ноги тоже в районе Богдановки. А потом уже возле Ягодного, это там 2 километра от Бахмута, у меня было прямое попадание мины. И тогда я понял, что мне оторвало руку, глаз. Ну, глаз уже не видел, челюсть разорванная была. И в ногах дырки. И все, и тогда я понял, что, ну, походу, все. Для меня война закончилась. Я тогда единственный, кто оттуда вывел живых людей. И мне за это орден дали. Потом за мной вернулись уже разведчики и забрали меня оттуда. Вот. И такое тоже, я прошлое интервью давал, короче, я сейчас там вот это социальное, если это ТикТок, короче, через ТикТок меня нашел парень, зашел потом, нашел страницу Фейсбука, и раз набрал меня по видео и плачет, короче, я не могу понять, либо взял запрос мне кинул, для того, чтобы поплакать мне, короче, в этот. Я говорю, что случилось? Он мне говорит, брат, слава богу, ты живой. А я не могу понять, я говорю, ну да, говорю, типа, я не прятался, вот все видят, живой. Он говорит, ты не понял, говорит, я тот парень, говорит, который тебя, говорит, ну, когда ты разорванный был, говорит, это мы тебя доставали, короче. Меня сразу такой в дрожь чуть-чуть пустило. И он рассказал, что меня уже как эвакуировали в статусе 200-го. Просто как нашли самое тело целое, ну, тело, которое там целое лежало, забрали, привезли на ИВАК, чтобы уже оформлять. А медики, госпитальеры, короче, поняли, что есть пульс и дыхание чуть-чуть. И меня сразу начали по больницам отправлять, пока до Днепра не доехал. Я знаю, что вот каждый выход мы уже, когда мама, короче, уже с папой знали, что я уже пошел воевать, ну, когда я уже был в 57-й бригаде, не было ни одного выхода, когда я не звонил родителям, говорю, вот, мы выходим, и я знал, что за нас, как минимум, даже уже не одна церковь молится. Потому что родители сразу вот эти общие группы везде, короче, знакомым звонили, и вот как только мы вот возвращались с выхода, вот тогда мама уже говорила, все, все четко, понимаешь, что, типа, если бы не молились этому, ну, этому пулеметчику или снайперу, кто по мне стрелял, что ему, ну, чуть-чуть выше просто дуло поднять и просто расшинковал меня. Я понимаю, что это все вот родители молились, короче, я вообще нету сомнений у меня никаких по этому поводу. Я даже вот с ровесниками так общаюсь, со знакомыми. Ну, типа, то, что я могу маме рассказать, многие там вообще годами таят это. И мне как-то очень просто это сказать, потому что я понимаю, что она тоже была молодая, и она мне все детство, весь мой такой подростковый возраст, и сейчас она говорит, что, ну, нету ничего нового под Богом, говорит, ну, под небом, короче, говорит, все, говорит, то, что вы сейчас проходите, говорит, мы в молодости тоже все это проходили. Я понимаю, что мама там, типа, ну, она старше на 18 лет, но от этого все, что сейчас происходит, ничего не изменилось, и все это самое было раньше, только в других картинках. Вот, и мне намного, ну, очень просто с ней общаться. У меня никогда не было такого, что я думал, а, все, я там что-то начудил, не пойду домой, бо мама меня убьет. Я понимал, что она меня не убьет, и будет все четко. Ну, типа, я расскажу, главное, чтобы правду говорили. Вот папа, насколько я знаю, папе, вот самое главное, какая бы правда ни была, главное ее сказать, короче. Вот что бы ни случилось, ее по-любому надо рассказать ему. Тогда он даже по-другому будет, ну, относиться, и по-другому эта проблема будет решаться. Родителей я очень своих люблю. Прям вообще. Мама с папой, они вот с первых дней, как только меня бахнуло, они с первых дней со мной везде были. По всем больницам, по всем врачам вот это ходили. Даже вот сейчас уже, по сути, я уже отошел, и все равно они всю дорогу со мной. Типа, эти оформления документов, всякие встречи, вот это вот. Ну, они везде со мной. И я не считаю это, типа, что там маменькин сыночек или что-то. Я прожил, типа, такой вот период жизни, когда я убедился, что, ну, кто бы мне что-то не сказал, типа, маменькин сынок или еще что-то либо подобное. Ну, я 100% могу сказать, что это не так. Здоровья и желаю терпения. Даже мы тоже дети не идеальные. Это все прекрасно понимаю. А родителям здоровья, выдержки, терпения. І щоб знали, що ми їх любимо такі, які вони є. Для Дар'ї та Марка мати – це також перша порадниця і вірна подруга. Дуже вже люблять проводити час разом. Прогулянки, риболовля, спілкування та навіть ігри. З мамою завжди весело, надійно і щиро діляться діти. Вона дуже добра, вона дуже милая со мной, она нас поддерживает постоянно в трудную минуту, она дает нам советы, ну и она очень хорошая. Ну, вчера с семьей ходили на рыбалку, и мы зловили ведро карпів,
А мама наш професіонал, тому що вона зловила 10 штук маленьких карпів. Цю рибку мама зараз пожарить нам на обід. А я в дитинстві, в мене був ацетон дуже високий. І я постійно, коли плакала, я впадала в оморок. І коли так перший раз було, що я впала в оморок, то мама дуже сильно перелякалася, теж впала в оморок, і бабуся впала в оморок. І коли папа визивав скору, мене забрали у лікарню, і я лежала в реанімації. І мама була завжди зі мною, мама мене підтримувала. Мама мене завжди підтримує, там каже, що все буде добре, допомагає мені, там, коли щось в мене не виходить, ну, мама завжди рядом. Тобто можна сказати, що мама є твоєю найкращою подругою. Може бути багато подруг, да, знайомих, товаришок, але от мама найбільша подруга. От чому? Чому ти так довіряєш їй? Ну, по-перше, бо це мама, по-друге, що я знаю, що це буде між нами, і це ніхто не узнає про це. Мама дасть мені якісь там поради, да, дасть мені. Підтримує мене, опять же таки. Мама є для мене прикладом, я нею дуже пишаюсь, бо я знаю, як мама переживала, як мама казала, що на нічого не вийде, що ну, вона дуже боялася. Але мама справилась. В дорослому житті хочу стати як мама, теж нічого не боятися, йти далі, допомагати людям, піклуватися про людей. І хочу стати просто як мама. Можемо там готувати разом, можемо там всією сім'єю в Уно зіграти, це настольна гра. А зараз ми на рибалку почали їздити всі разом. І ось якось я ну, завжди до мами, там ліжу к мамі. І ну, там подобається з мамою їздити кудись, там в Балту, на річку. Ну, подобається мені з мамою час проводити. Моя дорога мама, я бажаю, щоб ти йшла до своєї цілі, щоб ти не покинула те, що ти зараз робиш, щоб ти далі допомагала людям і була такою найкращою мамою в світі. Наразі Марія опікується проблемами людей, які через війну були змушені покинути власну домівку і переїхати до нашого краю. Мрія також і про здобуття освіти психолога, адже так змогла б допомагати людям, які постраждали від війни психологічно. Додає, а для того, щоб більшість її мрій здійснилися, Україна має здобути перемогу. Чоловік каже, що закінчиться війна і ми повернемось до себе на родину. У нас там два дома, не знаю, розбіти, не знаю, мені мама там моя. Вот. І ну, для того, щоб допомагати, не просто, щоб ми туди ну, жити поїхали, а людям допомагати. Тому що він каже, що ну, зараз дуже буде багато людей, яким ну, потрібна допомога. І, вот. І у нього мрія, а я как би, його підтримую. Так то і так. Надо буде їхати, поїдемо. А якою жінка повинна бути от матір'ю і дружиною? В чому от секрет таких гармонійних стосунків у родині, як ви вважаєте, от ваша особиста думка? Поважати чоловіка. Це, ну, це дуже важливо, тому що якщо будеш поважати чоловіка, у тебе буде мир, покой, і ти не будеш на дітей така зла. І дітям це примір, знаєте, як от, от для дочки, да? Для синовей теж, щоб вони ну, розуміли, що чоловіка потрібно поважати. Ну, це правильно. Вот. А чоловік тобі воздасть. Во 100 крат. Он любит сюрпризы делать. Он знает, что я очень люблю посуду. Он мне постоянно что-то покупает интересное, красивое, новенькое из посуды. Там такое. Ну, как-то так. Пані Марія – приклад сильної та незламної української жінки, яка не скаржиться на долю, не падає у відчай, а сміливо дивиться у вічі усім випробуванням долі, знаючи, що сила взаємної підтримки, любов родини, благодійність та відкритість в силах подолати усі перешкоди. Бо віра і правда сильніші. Це найкраща зброя проти зла і несправедливості. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформ, компанія.